У Великий день Різдва Христового факти вирішили згадати, що колядки, кутя, вертепи чи тепла родинна вечеря ще не так давно були під забороною. В радянські часи наші бабусі потайки готували кутю, 12 страв, читали молитву і ще тихше колядували. Навіть на Західній Україні 6 і 7 січня в школах обов'язково влаштовували тематичні вечори, щоб учні тільки не ходили до церкви чи, бува, не колядували. Однак люди, попри всілякі заборони, свято зберегли в душі і не забули головних його атрибутів. Для львів'янина пана Романа Різдво завжди було великим святом, бо виростав він у сім'ї упівців. Традиційно у святвечір збиралася уся родина. Після – обов'язково колядки та прославляння народження Христа. Але все тихо та без зайвого галасу. У нас батьки казали, дідь, колядуйте, але не попадайтеся на очі там міліції і вчителів. Бо вони нас переловлювали, записували, потім догани там в школах різні були. Пригадує, колядників можна було зустріти доволі часто. Як ходили вертепи, то їздили патрулі на уазіках. Ми їх називали луноходами і розганяли вертепи. Міф про те, що святкувала Різдво в СРСР лише Західна Україна, спростовує родина Олександр Притули із Запоріжжя. Нині, як і зазвичай, він із мамою приготував кутю. Певнять, робили це завжди, попри ризики натрапити на стукачів. І це при тому, що пані Лідія працювала вчителькою у радянській школі. При любих владах святкувалося в нашій сім'ї Різдво. Це було святе. Яких би суботників там не придумали про радянські владі, все рівно ми знаходили час, і батьки наші, і ми, щоб приготуватись до свята, як належить. Нині Олександр Притула докладає чимало зусиль задля відродження козацьких традицій. Тож добре знає, як запорожці відзначали Різдво. І це, каже, були не просто посиденьки за столом із чаркою. Обов'язково на Різдво козаки проводили лаву на лаву забави. Обов'язково виходили, робили якісь рухливі ігри. Обов'язково боротьба, обов'язково хизування там своєю зброєю якось. І обов'язково це насамперед віра. Найбільших репресій Різдво в радянську епоху зазнало з початку 30-х років. І в післявоєнний час ідеологія влади виверталася як могла, аби спотворити різдвяну атрибутику та релігію загалом. Такі плакати нерідко траплялися у журналах. Прямої заборони святкувати не було. Знаходили інші способи позбавити бажання шанувати традиції. Якщо діти ходили, бігали носити вечерю, наприклад, то вечерю понесли, на ранок приходять, а вони вже в стінгазеті промальовані. Це тільки так. До рідних і досить пізно, щоб, не дай Боже, яка вчителька не побачила. Це їх стидили, це було дійсно так. У школах та університетах проводилися антирелігійні лекції. Вимушена була проводити такі бесіди і Марта Степанівна. Вона присвятила педагогічній діяльності понад 25 років. Виділялися спеціально такі люди, значить, в викладацькому колективі, в студентському колективі. Їх називали стукачі. Їх назначали слідкувати, щоб ми не могли йти до церкви, щоб студенти не ходили. Попри все, українцям вдалося зберегти пласт різдвяної усної та музичної творчості, яка здобула визнання у всьому світі. Нині ми можемо співати щедрівки і колядки у голос у будь-якому куточку України, не боячися недобрих поглядів, а навпаки, викликати цим лише радість і повагу. Мирослава Прокопюк, Андрій Почтів, Тетяна Доцяк, Даніїл Самсонов. Факти ICTV.